Майже третина Миколаївщини забруднена вибухонебезпечними предметами. Розміновувати область допомагають як державні структури, так і міжнародні організації. Але пришвидшити ці процеси здатна лише сучасна механізована техніка. Як міжнародні партнери допомагають Миколаївщині з прибиранням необхідних, з придбанням необхідних машин, знає Марина Михайловська. Майкл у захисному жилеті та масці, в руках пульт. Так, оператор керує машиною для розмінування на відстані до 1000 метрів. Якщо територія така пласка, як тут, приходить десь 12 тисяч квадратних метрів на день. Максимально може заглибитися на 30 сантиметрів, але це залежить від інформації, яку ми отримуємо від команди, яка вже більш-менш проаналізувала тип забруднення. Ми можемо модифікувати, як глибоко вона може йти. Різновидів боєприпасів, які зараз є в миколаївській землі, багато. Від протипіхотних мін до кластерних боєприпасів та залишків ракет. Ця машина пришвидшить роботу з їх виявлення. Машина досить ефективна, щоб підготувати територію, де ми працюємо, забезпечити першу базову лінію, з якою демінери потім починають працювати, а також, щоб пришвидшити огляд великої території, на якій потім швидше зможуть проходити групи ручного розмінування. Це перша така машина для дистанційного розмінування, з якою працюватимуть сапери Данської ради біженців на Миколаївщині. Її придбали та привезли в Миколаїв завдяки фінансуванню від Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. Ми велика країна, надаємо підтримку в різних секторах. Було б недоцільно зосереджуватися лише на одній області. Ми фокусуємося на тих областях, де є нагальна потреба, і Миколаївщина – одна з таких областей. Поки що машину випробовують на полігоні та тренують персонал. А вже влітку вона вийде на поля Миколаївщини після отримання всіх необхідних дозволів від Центру протимінної діяльності. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».